Що ж, здається, шанувальники американського співака та відомої моделі нарешті дочекалися пишного святкування з нагоди одруження зірок. 25-річний Джастін Бібер та 22-річна Гейлі Болдвін готуються розіслати запрошення своїм близьким, що свідчить про те, що весілля пари вже не за горами. Однак про точну дату церемонії одруження та офіційного святкування досі не повідомляється. Швидше за все, Джастін та Гейлі підуть під вінець у вересні, оскільки традиційно молодята розсилають запрошення за кілька тижнів до весілля.